Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою волю і даєш пізнати Твою любов. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Єфесян святого апостола Павла. Браття, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав нам духа мудрості та об'явлення, щоб його пізнати добре, щоб він просвітив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії він вас нас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими, і яка безмірна велич його сили для нас, що повірили за діянням могутності його сили, яку він здійснив у Христі, коли воскресив його з мертвих і посадив на небі праворуч себе. Вище від усякого начала, влади, сили і володарства, та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І він підкорив йому під ноги і поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все у всьому. Якщо прослідкуємо уважно в наших читаннях, які є в суботу і неділю, ці два дні, коли неначе християнська спільнота більше збирається в храмах, більше перебуває на молитві і в роздумах про своє покликання, в подяці Богові за дар покликання, за дар слідування за Христом, роздумуємо у посланнях, в читаннях, які супроводжують літургію церкви, в літургії церкви, супроводжують читання, які вчать нас бути спільнотою, вчать нас і показують нам, що є тим, яке об'єднує спільноту. Тому що всі ми є різні, кожен з нас приходить зі своєю історією і також зі своєї власної домівки, тобто зі свого власного середовища. Але що є тим, що об'єднує? Сьогодні апостол Павло показує, як пастир, що його пастирська молитва, так само як молитва кожного пастиря, кожного разу, коли служить богослужіння, це є подяка Богові за цю спільноту, в якій він є поставлений. Але в цій спільноті ця подяка має особливе обличчя, особливе, неначе прохання, особливе виражається в особливий спосіб. Апостол каже, що молиться, дякуючи за них Богові Отцеві, щоби Отець дав благодать зрозуміти, до якої надії він нас покликав. Щоби ми зрозуміли, власне, в напрямку чого. Бо надія – це та чеснота, котра нас скеровує. Отже, до якої надії він нас покликав? До чого він нас покликав? Ради чого ми живемо? Ради чого ми стараємося бути так, як Христос нас навчив? І ця надія, як показує відразу апостол Павло, надія і вказує на особу Ісуса Христа, якого Бог вивищив, подав його ім'я вище понад всяке ім'я. В іншому посланні напише, що перед його іменем всі ставали на коліна, тобто поклонялися як Богові, як Бог його вивищив понад ангелів, понад, власне, ці хори ангельські, як ми чуємо, але також понад кожного іншого. Але не тільки вивищив, але в церкві, у спільноті поставив його головою, а ми є його тілом, його членом. В іншому посланні в Коринтянах апостол Павло буде розважати. Але сьогодні просто згадую ще раз, що ця молитва подяки має особливий характер, тому що ще раз роздумує над надією, до якої покликав нас Господь, показує, що щоб ми могли це збагнути, просимо ласки Божої, самі власною силою, власними зусиллями не можемо цього збагнути. І інше, щоб ми в церкві, в спільноті почувалися як одне тіло,
тому що головою для нас є Христос. Господи Ісусе, супроводь нас і в цьому розумінні, і воцеркови нас, щоб ми стали Твоєю спільнотою, світлом Твоєї присутності і Твоєї милості. Будь з нами, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.